ми стільки вакцин від коронавірусу, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, нині перебувають на стадії клінічних досліджень. Ще 184 випробовують на тваринах. І якщо на початку пандемії від розробників антиковідних вакцин чекали здебільшого достовірні дані щодо безпечності та ефективності їхніх препаратів, тепер планка вища. Вчені застосовують нові технології доставки вакцин в організм, опікуються тим, щоб препарати якомога довше зберігалися і були ефективними і проти нових штамів коронавірусу. Далі про унікальні, ще не розкручені антиковідні вакцини. 17 травня французька фармкомпанія Sanofi та британська GlaxoSmithKline повідомили про успішні проміжні результати другої фази досліджень своєї дводозної вакцини від коронавірусу. Ефективність препарату щонайменше 95%. Випробування проводили в США та Гондурасі. У них взяли участь 722 добровольці від 18 до 95 років. Раніше, в грудні 2020-го, розробники були вимушені поставити дослідження на паузу через слабку імунну відповідь на антиковідну вакцину у віковій категорії 50+. Тепер же, коли вдосконалений препарат показав гарні результати, йде набір добровольців для третьої фази досліджень, яка має остаточно підтвердити ефективність та безпечність вакцини і виявити перелік ймовірних побічних ефектів. Залучити планують 35 тисяч здорових людей з різних країн світу, яких саме поки не називають. Окрім того, в рамках третьої фази дослідники перевірятимуть, наскільки франко-британська вакцина від коронавірусу ефективна проти нового південноафриканського штаму. Якщо все піде за планом, препарат можуть затвердити для масової імунізації від COVID-19 вже в четвертому кварталі цього року. Розробка від Sanofi та GlaxoSmithKline належить до так званих рекомбінантних вакцин. В основі препарату синтезований у пробірці один із білків вірусу SARS-CoV-2, який уже не є шкідливим, утім має викликати імунну відповідь та продукування антитіл. За таку ж технологію Sanofi розробила одну зі своїх вакцин від сезонного грипу, вже відому на ринку. Зазвичай рекомбінантні вакцини менш вибагливі, ніж МРНК-вакцини, до яких належать Pfizer і Moderna, адже не потребують суперхолоду, можуть зберігатися в звичайному холодильнику і їх легше транспортувати. Британська та французька компанії розробники є такими собі фармацевтичними монстрами. В арсеналі GlaxoSmithKline більше 30 вакцин, зокрема проти менінгококової, пневмококової та ротавірусної інфекцій. Sanofi ж відома вакцинами від поліомієліту та грипу. Наступна – дводозна антиковідна вакцина на основі нуклеїнових кислот під назвою COVID і VAX від італійських компаній Takis Biotech та Rotapharm Biotech. Обидва розробники – не новачки в фармацевтичній галузі. До пандемії Takis Biotech спеціалізувалася на виготовленні лікарських засобів та інноваційних вакцин проти кількох онкозахворювань, зокрема проти раку шкіри та легень. А компанія Rotapharm Biotech, що має 50-річний досвід і працює в 85 країнах світу, займалася розробкою та дослідженнями протизапальних лікарських препаратів і таких, що знімають больовий синдром. Щодо італійської ДНК вакцини від коронавірусу COVID і VAX, вона не містить ані вірусу, ані його частинок. В основі лише одна молекула, що несе інформацію про певну частину білку коронавірусу, завдяки якому SARS-CoV-2 прикріплюється до клітин організму людини. Після щеплення імунна система считує цю інформацію і у майбутньому, якщо зустрінеться з вірусом, розпізнає його та знешкодить. Цю технологію часто використовують при створенні профілактичних вакцин проти онкозахворювань, аби організм відстежував пухлинні клітини. Італійці пропонують вводити свою вакцину внутрішньом'язово. Друге щеплення необхідно зробити на 28-й день після першого. За допомогою спеціального генного пістолета. Пристрій теж ще не завершив всі стадії випробувань, та розробники кажуть, якщо поєднати ін'єкцію вакцини з подальшою подачею коротких електричних імпульсів низької напруги, це підвищить імунну відповідь. А також дозволить доставити молекулу, яка містить інформацію про SARS-CoV-2 в клітини і тканини без токсичного впливу на них. Нині вакцина COVID і VAX на першій-другій фазі клінічних досліджень в Італії, в якій беруть участь
160 добровольців від 18 до 65 років. Препарат також протестують на ефективність проти британського, південноафриканського та бразильського варіантів коронавірусу. За попередніми даними, італійська антиковідна вакцина даватиме не тільки імунітет у вигляді антитіл, а й активізуватиме Т-клітинний імунітет, не менш важливий для захисту від вірусів та інфекцій. Наостанок про експериментальну антиковідну вакцину HDT-301, яку розробляє індійська біотехнологічна компанія Genoa Biopharmaceuticals разом з біофармацевтичною HDT Bio в Сіетлі, США. Препарат створюють за найрідкіснішою в світі технологією – це РНК-вакцина, що здатна до самовідтворення. Вона так само не містить жодного вірусу, але якщо зі щепленнями вакцинами на основі матричної РНК, як от Pfizer і Moderna, організм зчитує інформацію лише про один певний ген коронавірусу, на нього виробляється імунітет і на тому все завершується, тобто потрібно вводити чергову дозу, то у випадку з даною вакциною нового покоління запускається процес постійного множення потрібних нам білків, пояснюють фахівці. Наразі індійсько-американська вакцина продемонструвала свою ефективність лише на гризунах і перебуває на першій стадії клінічних досліджень, в яких беруть участь 78 добровольців від 18 до 55 років. Якщо препарат підтвердить свою безпечність та ефективність, теоретично захист після вакцинації від коронавірусу залишатиметься довше, ніж від препаратів, зроблених за іншими технологіями. Та необхідні для дозволу на масову імунізацію населення результати будуть не скоро, тож не зволікайте і ставайте в чергу на щеплення вже перевіреними вакцинами.